Вітаю! Мене звати Марина і ви на каналі Калейдоскоп В'язання. Сподіваюся, вам сподобається цей ракурс із підлоги, бо, якщо чесно, я зараз не хотіла знову робити великі пересування по кімнаті, щоб зняти цей шматок відео. А я його перезнімаю, бо я вже почала монтаж і зрозуміла, що я якась вийшла дуже кисла, тому я перезнімаю вступ до цього відео і рада вас вітати у вашій улюбленій рубриці «Що в'яжуть бренди». Сьогодні ми будемо розмовляти про бренд Loro Piana. Я вирішила ще додавати до своєї розмови якісь цікаві факти про бренди. Я не буду дуже глибоко заходити в історію створення бренду, у сім'ї, які ними володіють. Ні. Мені, так, як майстрині цікаві якісь дизайни та технічні характеристики, технічні моменти. А як творцю, мені цікава, перш за все, філософія бренду, їх цільова аудиторія, їх девіз, їх мотивація, тобто те, що взагалі формує кінцевий результат, він починається саме із цих речей. І перед тим, як ми перейдемо до розмови, хочу вам нагадати підписатися на мене, якщо ви досі цього не зробили, на мене, на мій канал. Поставити вподобайку цьому відео та не забувати лишати ваші коментарі. Тож, давайте розпочнемо. Хочу сказати, що сьогодні знов не обійдеться без порівнянь із брендом Cucinelli, так само, як у відео про бренд Cucinelli. До речі, якщо ви його не дивилися, обов'язково зайдіть і подивіться. Так от, там я теж трошечки розказувала про Loro Piana. Що поробиш, вони знаходяться в одній ціновій категорії, і навіть, принаймні, у Мюнхені їх бутіки знаходяться просто стінка до стінки, порог у порог. Тому не можу я їх не порівнювати, і тим паче тема, яку я трошечки пізніше підійму, вона потребує порівнянь, щоб пояснити, що я хочу сказати. Тож, розпочнемо з першого факту про бренд Loro Piana. Наступного року йому виповняється вже 100 років. Заснований був він в 1924 році. Тобто, це бренд з достатньо великою історією. Далі цікавий факт – це те, що Loro Piana – це не тільки, власне, їх вироби та бутіки. Loro Piana є великим виробником тканин люксового сегменту. Він постачає тканини для найкращих модних домів від Армані до Версаче. Так само він виробляє і вовну, так, пряжу для трикотажних виробів багатьох домів. Саме тому на стоках ми достатньо часто можемо знайти бобіни від Loro Piana із минулих колекцій. Тому що виробництво тканини у них, виробництво взагалі волокна у них набагато більше, ніж для власних потреб. Тому і досить часто вони потрапляють, вибачте, на стоки. І наступний цікавий факт про бренд Loro Piana – це те, що вони є ексклюзивним виробником вовни перуанської вікуньї. Перуанська вікуньня – це така тварина, яка дуже схожа на ламу. Ну, але ламою, звісно, не є. Це вікуньня, вона проживає у перуанських Андах. І у середині 90-х років вона була, її популяція була під загрозою вимирання, тому що вовна перуанської вікуньї – це наразі є найдорожче волокно тваринного походження у світі. І так було багато браконьєрів, які просто відлавлювали цих вікуньї заради їх шерсті, заради їх вовни. І у середині 90-х років бренд Loro Piana підписав угоду із урядом Перу про те, що цей бренд на території проживання цих вікуній влаштовує дику заповідну зону. Ці вікуньї підпадають під їхню охорону, за ними доглядають, вовна видобувається максимально щадящим. Не знаю, як це буде українською, вибачте. Методом для самих тварин, і взамін на це бренд Loro Piana отримує ексклюзивні права на виробництво вовни із цих вікуній.
Тобто у якому бренді люксовому, а Вікуня це тільки про люксові бренди, ви не побачили б в складі Вікуню, вона дуже часто йде на пальто, наприклад. Знаєте, що тканину цю виробляв бренд Лора Піано, а далі він вже продавав її іншому дизайнеру, іншому модному дому, і вони вже робили свій дизайн. І, наприклад, щодо самої цієї вікуні, з одної тварини пряжі можна виробити десь приблизно у 30-35 разів менше, ніж із однієї меріносової вівці. Ось такі цікаві факти. Тепер давайте переходити до того, які цілі ставить перед собою бренд, хто його цільова аудиторія, які вироби він хоче виробляти. І одразу скажу, що ну, коли я потрапила до їх бутіку і трошечки поближче у буквальному сенсі познайомилася з їх речами, те, що вони намагаються донести, це саме те, що ти відчуваєш, коли ти бачиш їх речі уживу. Девіз і філософія цієї компанії щодо виробництва їх одягу є наступними. Це я трошечки буду підглядати і вибачте, якщо буду заминатися, бо я перекладаю з англійської. Так, ось це якість без компромісів та це бути в курсі, а не на очах. І зараз вам ще зачитаю цитату віце-президента компанії П'єра Луїджі Лоропіана. Для нас люкс – це бездоганна якість на всіх рівнях, починаючи від вихідних матеріалів та маніакального контролю за виробництвом. Без цього не може бути і надії на відповідність вимогам покупців. І зараз я трошечки розповім вам про сюжет, який я бачила взагалі про типи цільової аудиторії люксу. І після того, як його подивилася, мені стало трошечки більш зрозумілим, чому так трапилося, що у двох брендів, які знаходяться в абсолютно одній і той же, в абсолютно одній і той же ціновій категорії, настільки відрізняється якість. Бо, як я вже і тоді казала, і зараз те, що я прочитала, воно дійсно є таким. У речей бренду Лора Піана якість бездоганна. Саме у цих дрібних деталях, там пуговиці, шви, краї виробу, саме матеріали, там взагалі немає до чого придратися. Коли я потрапила до бутіку Кучинелі, я вже там казала у минулому відео, і не всі претензії вже вирішила вам розповідати, але це грубі шви, це дуже грубі деколи матеріали, які просто не хочеться на себе одягати. В деяких моментах так, оці шви вони були просто перерозтягнуті. Тобто вони тягнули і там боковий шов, і через це там рукав був по шву трошечки довший, ніж. Ну, я можу сказати, що коли наші дівчата в'яжуть того кучинелю, вони це роблять набагато охайніше, ніж те, що продається у магазинах, у бутіках. Кучинелі, не магазини, у них бутіки. І після того, як я послухала цей сюжет, мені стало трошечки зрозумілішим, чому так виходить. Тому що у них дійсно є орієнтація, напевно, на різну цільову аудиторію. І зараз я вам трошечки розповім про це. Але одразу хочу попередити, що, по-перше, цей поділ він є дуже умовним. І, по-друге, щоб там ніхто не ображався, бо воно може так трошечки прозвучати, ну, бідні, багаті, по-перше, знову ж таки, це дуже умовно. І коли ми розмовляємо про коштовність люксових речей, там взагалі про бідність, ну і речі не може бути, бо вони дуже дорогі, але це дуже умовний поділ, просто щоб охарактеризувати, напевно, ментальність людей, які це для себе купують. Я трошечки по-іншому назву ці категорії, але я знову ж таки дивилася цей сюжет англійською, і там були саме категорії бідні і багаті. Тож, перша категорія, умовна категорія, на яку орієнтуються бренди, і інколи в тому сюжеті це був приклад бренду Louis Vuitton, бо у них є два окремих напрями, і ти, коли бачиш їх вироби, ти розумієш, що вони не для різних людей предназначаються. Так от, категорія умовно бідних – це та категорія речей, які кричать про те, що вони коштують гроші, які кричать про те, що вони бренди. І саме на прикладі того ж Louis Vuitton, ну,
Перше, що ви, напевно, собі уявляєте, це не просто якийсь там бежевий, базовий, гарної якості гольф, який коштує дуже багато грошей, а це оці їх вироби, які просто заліплені лого Louis Vuitton від і до, і геть, і усюди. Що можна, до прикладу, щоб привести? Balenciaga з їх такими дуже вірусними дизайнами, Versace, наприклад. Тобто це ті бренди, які просто кричать, що людина, яка їх придбала, вона має гроші і вона може собі дозволити багато чого. Ці бренди, ці вироби цих брендів дуже часто копіюють. Тобто Китай, виробництво, як їх зараз називають, реплік, воно живе на цих брендах. Потім також вироби цих брендів дуже часто з мінімальними змінами, або інколи навіть без змін у плані саме дизайну, у плані саме вирішення дизайну, потрапляють до мас-маркету, наприклад, до тих же магазинів Inditex Group у різних категоріях, так, якщо ви не знаєте, то Zara, Bershka, Massimo Dutti, багато чи чого. Я Ойшо, наприклад, вони всі знаходяться під керівництвом однієї компанії, Inditex Group. Там у кожного цього підбренду є різні напрямки. І ось що стосується тієї ж Зари, вони копіюють дуже часто саме оці дуже кричащі дизайни цих брендів. А інша, так, давайте цю категорію будемо умовно називати не бідною, а дорого-багато. Тобто це речі, які дуже голосно промовляють про те, що вони брендові і що вони коштують багато грошей. Інша категорія речей, які теж є у того ж самого бренду Louis Vuitton, це абсолютно, на перший погляд, ніякі речі, які будемо ми умовно називати. Ну, не для багатої категорії, бо знову ж таки це люкс. Це взагалі про багату категорію людей. Але це така собі тиха розкіш. Це такі речі, які вони просто є дуже якісною базою. Це речі статусні, їх не копіюють, бо там нема чого копіювати. Навіть ось зараз, якщо казати про бренд Loro Piana, я дуже багато їх трикотажних речей не брала із сайту у добірку, бо з технічної точки зору там взагалі нема чого розповідати. Тобто там такі речі, саме моделі, які кожна з нас колись собі в'язала або може сісти і зв'язати, не роздумуючи, дуже базові. Так ось, це дійсно речі, які орієнтовані на тих людей, яким не треба нікому нічого доводити, які дбають в першу чергу просто про власний комфорт, які хочуть мати гарної якості комфортні речі. І в плані тої ж якості це не те, що бачать люди навколо тебе. Ну, хоча теж візуально речі з Зари, з люксового сегменту, вони будуть відрізнятися. Не всі, але будуть. Так ось, так, це речі, які є більш базовими і статусними. Там немає таких ось якихось ультратрендових речей, там, звісно, якісь взагалі мікротренди присутні, але це більш може там про посадку, про оверсайз, чи навпаки про більше прилягання до тіла, то якісь такі дрібниці, але ці речі, вони йдуть просто в залежності від того, як їх стилізувати. І повертаючись до цих двох брендів, Cucinelli і Loro Piana, Cucinelli – це все ж таки бренд більше про дорого-багато. Так, звісно, до тих же Balenciaga і Versace, які прям кричать про те, що вони є речами цього бренду, там далеко, у Cucinelli значно більш спокійніші дизайни. Але якщо ставити на ваги Cucinelli і Loro Piana, то Loro Piana – це саме ця тиха розкіш, а Cucinelli – це більш дорого-багато. І якщо взяти, наприклад, відомі дизайни Cucinelli, у Cucinelli є, незважаючи на те, що це на те, що це люкс, таке поняття fast fashion. Тобто, якщо ми будемо казати навіть про ті ж листя, це вже модель із старої колекції, яка не є актуальною. Ці листя, знову ж таки, завдяки тим, що їх багато хто
перероблював багато брендів мас-маркету, їх перероблювали, ними вже був ринок перенасичений, вони геть не є актуальними насправді. А бренд Лора Піана – це дуже такі базові, спокійні, інколи просто ніякі на вигляд речі, які дуже гарно грають, коли ти їх стилізуєш. Тому, якщо у Кучинелі це дизайни, які помітне здалеку. Ну, по-перше, що у Кучинелі ще є? Це завжди люрекс, це завжди паєтки, і це завжди якісь деталі дизайну, які дійсно є яскравими і помітними здалеку. То бренд Лора Піано – це ті речі, які треба роздивлятися на зумі, щоб бачити, що там в них є цікавого. Ось така різниця. І якщо один бренд орієнтується саме більш на дизайн і на те, як будуть виглядати люди в ньому, вони не так сильно дбають про якість, бо там головне яскравий образ. То інший бренд – це саме про якість речей, починаючи від сировини, з якої вони виробляються, до усіх етапів виробництва. Тобто я навіть у тому відео казала, що там у Кучинелі були такі речі, які, мені здається, просто не прийшли в ВТО і з пропиткою бобінної пряжі потрапили на прилавок. Після того, як я подивилася цей ролик, мені стало більш зрозуміло, чому може таке бути. На цьому все, що я хотіла розповісти. Хотіла вас плавно підвести до того, що вироби від Лора Піано, вони дійсно конструкційно дуже прості, і ті деталі, на які треба звертати увагу, які можна інтегрувати у свої власні вироби, якими можна надихатися, їх треба роздивлятися буквально практично під мікроскопом. Це дуже багато простих ефектних тіньових візерунків. Насправді у них немає якихось складних візерунків, які було б дуже важко повторити. Це, ще раз повторюся, просто шикарні ткані, це дуже гарно виконані шви і гарна посадка виробів. Ось так. Вже набалакала багато. Настав час переходити до огляду самих моделей, того, що я вам відібрала. І з моїм закадровим голосом, як завжди у цьому форматі, будете бачити на екрані модель і чути якісь мої коментарі, те, на що я особисто звернула у цих виробах увагу. Тож, приємного перегляду! Почнемо з такої моделі. Вона є одночасно і неймовірно простою, і дуже складною. Проста вона саме за конструкцією, бо тут японське плече, кругла горловина, втичний рукав, нічого такого дуже складного. Але цей дрібний жакард, називається він Fair Isle, це техніка в'язання, в'яжеться зазвичай із товщини пряжі шкарпеткової, тобто ну, на спицях 2,5, і це одразу його відносить до якоїсь нереально титанічної роботи. І чим ще цікавий цей візерунок? Якщо ви просто його бачите здалеку, ви бачите лише дрібні жакарди. Але ось зараз на зумі ви можете побачити, що тут іде комбінація лицевих та виворітних петель і подекуди просто тіньове в'язання. І є ще такий самим візерунком кардиган із круглою кокеткою зроблений. У цього кардигану немає ані пуговиць, ані змійки. Там є один невеличкий крючочок зверху, який просто застібає його. Не скажу, щоб сама конструкція кардигану мені подобалася, але візерунок досить цікавий. І ну, куди б я забрала для себе цей візерунок? Ось такі жакарди із лицевих та виворітних петель. Напевно, я би зробила собі халявку шкарпетки таким візерунком, а светр не в'язала. Але якщо у вас є багато терпіння і ви любите таке повільне в'язання, ці моделі можуть стати дуже гарним для вас натхненням.
Наступна модель теж дуже проста за конструкцією. Це спущене плече. Я тут навіть скосів не бачу. Рукав з невеликим окатом. Це плече є укріпленим. До речі, тут погано на фото видно. Здається, якимось шкіряним шнуром. Потім іде дуже високий комір в одне складення, звужені манжети і досить цікавий візерунок. Мені здається, що він зроблений на основі напівпатентної резинки, але з такими моментами цікавими. Я хочу спробувати, до речі, його відтворити. Так що пишіть мені в коментарях, чи цікаво вам буде подивитися, як він виглядає, чи вийде в мене його відтворити. Далі йде светер із комірцем на змійці. Я думаю, що такий комір вже став давно класикою. Тут теж йде японське плече. До речі, я помітила, що бренди дуже багато зараз виробів роблять саме із японським плечем. Подивіться, як охайно тут все вшито, все оброблено. І родзинка цього светру саме на манжетах, вони йдуть із розрізом. Ось тут ви можете побачити далі на фото наступних, це буде видно краще. Дуже таке цікаве рішення, нестандартне, але виглядає досить свіже, я б сказала. Наступна модель мені дуже подобається, і вона вже максимально проста. Найскладніше тут це ця застібка з пуговицями на плечі. До речі, зверніть увагу, тут на моделі ще є в'язані шорти, я їх не знайшла у каталозі ближче. Тож, щодо светру, тут немає ані скосів плеча, ані окату рукава, але є дуже гарний тіньовий візерунок із цікавинкою. Є ця застібка на плечі, яка виглядає досить непогано насправді. Навіть на дорослому светрі зазвичай такі роблять на немовлятах. Потім мені подобається ще деталь, що при переході на в'язання рукава перед початком візерунку йде резинка 2х2, і рукави так само закінчуються цією резинкою. Досить базова, але цікава модель. До речі, теж хочу розібрати цей візерунок у себе на каналі. Далі йде теж дуже цікава модель. Тут теж йде комір на змійці, але подивіться, наскільки по-іншому він посаджений. Тут значно глибший виріз горловини йде, потім рукави з напуском. Японське плече, яке тут представлено майже в усіх моделях. І дуже цікавий візерунок. Мені насправді дуже подобаються візерунки, які презентують Loro Piana, бо вони всі досить прості, їх досить просто повторити, якщо задатися такою ціллю. Але при тому вони якісь не банальні і виглядають досить цікаво. Тож, якщо ви хочете, щоб я і цей візерунок розібрала у себе на каналі, теж пишіть. Ну, мені здається, що я знаю, як це в'язати принаймні. Наступний светер зроблений тим самим візерунком, як шорти були на попередній моделі. І він теж максимально простий, тут трошечки інша модель, але теж бачите, тут на початку рукавів іде відділення резинкою 2х2, так само вони закінчуються, так само оформлена горловина. Ось, до речі, дуже подобається мені цей образ, ця стилізація. І щодо візерунку, він тут теж дуже простий, але виглядає гарно. Це шахматка тіньова така, яка розділена рядами хусткової в'язки. Теж можу його розібрати, якщо будете бажати. Нічого складного немає, але виглядає він досить непогано, особливо на таких маленьких спицях. Я, звісно, розумію, що це десь більш до шкарпеткової пряжі, але чим тонша нитка, тим тендітніше завжди виглядає робота. І наступна модель – це пончо. Тут іде великий об'ємний комір, дві пілочки, спинка, прорізи для рукавів підхвачені по сторонах. І візерунок такий самий йде, як на білому светрі з великим коміром і змійкою. Бачите, спинка трошечки є довшою за перед.
Мені здається, що цей комір можна використовувати як капюшон, принаймні йому повинно вистачити об'єму, незважаючи на те, що це не представлено на моделі. Але загалом на осінній період або на зимовий період для дому, коли дуже холодно, щоб сісти, як в пледі закутатися, така модель буде дуже гарною, тож можна брати собі на замітку. А це шапка Діми Монатіка. Ну, насправді я не знаю, що там всередині, чи то вив'язане полотно таке закручене, чи туди додали якийсь наповнювач і так скрутили, але... Ну, сама по собі ідея непогана, але мені подобається, як тут закрита маківка. Ось зараз на наступному кадрі ви можете побачити. Тут вона така цікава, так? Бо половина йде майже без збавлянь, і потім на трьох клинах тут геть по-різному йдуть збавляння. Дуже цікаво, можна сісти їх собі вирухувати і повторити. І наступний цветер, він теж іде з застібкою по плечу, але тут геть інший візерунок. Це спиці, напевно, шістка, сімка, може навіть вісімка. До речі, гарна ідея такого темно-синього кольору із червоними пуговицями гарно виходить. І сам по собі светер, він теж дуже простий. Це звичайний візерунок рис, горловина резинкою один на один, досить груба, тут така меланжева пряжа. Але взагалі подивіться, як гарно цей рис виглядає у такій об'ємній пряжі. Просто, але виглядає досить гарно. Мені подобається, такі прості дизайни, які при цьому можуть звернути на себе увагу деталями. І також тут на білому фоні гарно видно колір цього светру, бо він такий синьо-чорний. І наступна модель – це светр із стрічкової пряжі. Зараз ви його побачите, тут перша стилізація його йде. Це, наскільки я правильно пам'ятаю, стрічкова бавовна із льоном. Тут теж іде тіньовий візерунок, який на цій фактурі пряжі майже не видно, але мені дуже подобається знову ж таки сам светр. Він якийсь такий дуже затишний, вибачте, дуже м'яким виглядає і дуже комфортним. Далі йдемо за натхненням до чоловічої колекції. І це светер насправді максимально простий, знову ж таки, за конструкцією. Те саме японське плече. Найкласичніший светер, але мені тут дуже подобається ідея декору. Це вишивка шкіряними або з штучної шкіри, не знаю, що саме. Шкіряними шнурками. Ось зараз ви на приближенні побачите, як це виглядає. Просто оці ромби вишиті контрастним кольором з шкіряними шнурками. І наскільки це цікаво виглядає. Ось наступна модель мені дуже подобається конструкційно. Це шивний реглан. І, до речі, зверніть увагу, тут шви наскільки гарно зроблені, наскільки вони були грубі у реглані, у кучинелі. І тут конструкція. Ідуть збавляння на рукаві посередині рукава, щоб краще сіло плече. І далі цей шалевий комір, він теж зроблений дуже цікаво, бо там ідуть різні напрями в'язання у ньому. Він не йде класичним, коли він зшивається просто петля в петлю по спинці. Тут зі спинки ідуть рівні ряди, і потім вони зшиваються із передом, і виходить різний напрямок в'язання. Боже, таке набалакала. Ви бачите, сподіваюся, ви зрозуміли, про що я. І плюс тут на реглані шви оформлені на лицевій стороні. Дуже мені подобається, як тут, знову ж таки, сидить плече за рахунок цих збавлянь по центру рукава. Ніколи не бачила таких прорахунків, треба буде спробувати зв'язати. І наступний светр, різнокольоровий, в моїй улюбленій гамі. Дуже мені подобається цей візерунок, хочу спробувати його зробити. І також мені дуже подобається у цьому светрі оформлення горловини, плеча, та початку окату рукава оцим однаковим візерунком.
який є сформований тими ж самими кольорами, але є більш дрібним. І ось на фоні всього цього, знову ж таки, досить класична модель, але поєднання кольорів, візерунок і оця деталь по бровці верху, вона виглядає теж досить цікаво, незважаючи на це, на те, що це дуже-дуже базова модель. Наразі все. Дякую вам за увагу, дякую вам за перегляд. Якщо ви додивилися аж до цього моменту, окремий вам від мене респект. Боже, сподіваюся, ви мене вибачите за всі мої англіцизми у мові, але я вже казала, англійською мовою я зараз користуюся навіть більше, ніж українською. І взагалі якось вам розповім, я англійську мову знаю краще за українську. Принаймні, коли я випускалася зі школи, англійську мову я знала значно краще за українську. Ось така історія. Як буде цікаво, розповім вам після. А наразі вже не буду затягувати це відео. Пишіть, які моделі вам сподобалися, які моделі ви хотіли би повторити, чи робити для вас розбіри декотрих візерунків, які є, які я, на які я акцентувала увагу. І, як завжди, мирного неба та до нових зустрічей!